Привіт, друзі! Хочу розказати вам, як пройшов цей тиждень. Я була у косметолога, у дерматолога. І, як ви бачите, підстригла своє волосся, тому що я ненавиджу, коли у дівчат посічені кінчики. У мене це теж дуже часто проблема, тому я іду, підстригаю. Мені взагалі неважливо, яка у мене була довжина і що. Довге волосся – це теж гарно, але гарно – це коли волосся здорове, в першу чергу. Була у дерматолога. Ой, дуже давно я хотіла записатися до цього лікаря. Ви знаєте, і я зрозуміла, що це я перший раз була взагалі у дерматолога. Нічого нового я там, звичайно, не почула, тому що тема правильного харчування завжди мене цікавила. Я навіть проходила курси правильного питання. Та у мене є мої проблеми. От, наприклад, я дуже полюбляю солодке, я люблю каву, я дуже багато п'ю кави, але я розумію, що я так сама собі все псую. А що мені сказав дерматолог? Можливо, це буде комусь із вас теж корисно дізнатися, може хтось не так цікавиться цією темою, як я. Що мені сказав? Перше, всі мої проблеми лише через те, що я їм дуже багато солодкого і зловживаю, можна сказати, харчовим мусором. Харчовим сміттям – це чіпси, сухарики, солодощі, їсти менше смаженого, копченого, я не знаю, гострого, що там ще у нас, якісь там жирні страви з великою кількістю барвників, підсилювачів смаку. Ой, ну це саме все те, що я, звичайно, їм. Що можу сказати? Ну, буду так потрошки зменшувати це все в своєму раціоні. Ось, також нагадали про водний баланс, це 30 мл на 1 кг маси тіла. Ой, ви знаєте, я тільки-тільки переходжу на українську мову, тому мені так не подобаються ці паузи і те, що, ну, я не звикша. Але нічого, я розумію, що мені потрібна практика, і я зможу потім розговоритися, і все буде добре. Що потрібно їсти, щоб шкіра була здоровою? Це, звичайно, дуже багато зелені, овочі, фрукти, клітковину, морську рибу жирну. Мені сказали, 3 рази на неділю це потрібно їсти. І, звичайно, пити менше кави. От з цим пунктом. А до косметолога я завжди ходила, і я там була постійним клієнтом на чистку обличчя, звичайно ж. Яка ще може бути процедура у людини, яка неправильно харчується? Це так, чистка обличчя. І я розумію, що потрібно все змінювати. І я це зроблю. Ще я займалася йогою увесь тиждень. Я вам хочу сказати, що йогу я взагалі все життя ненавиділа і не розуміла, який у цьому сенс. Ти сидиш там собі спокійно, а твоє тіло буде змінюватися. А насправді ні, це дуже важко, це дуже круто і це дуже заряджає на, я не знаю, на позитивні емоції. І потім у тебе взагалі дуже круто проходить день, тому що, по-перше, якщо в тебе стрес, або якщо в тебе якісь такі погані думки, ти коли починаєш займатися, ти просто слухаєш тренера і взагалі не слухаєш свої думки, нічого, і потім це круто відчуваєш, коли закінчується заняття. Я хочу і мені потрібно знайти якісь цікаві книги, я не знаю, щось таке про Індію, про їх культуру, про йогу, там, я не знаю, якісь такі цікаві речі, про буддизм, щось мені ось в останній час дуже хочеться таке почитати. До речі, про книгу. Я зараз читаю круту книгу Мел Робінс. Я думаю, що багато хто із вас знає цього автора. Вона є автором методу 5 секунд на те, щоб ось наважити щось зробити. І я в такому захваті від цієї книги. Ось зараз десь тут я вам покажу, як вона виглядає. І це просто бомба. Ця книга працює, цей метод працює, і автор дуже класна жінка, яка розповідала, як цей метод змінив все її життя і як почати діяти.